Я чую постійно це гасло, бачу, і ну, ви ж так, люди, які працюють на телебаченні, самі бачите, да, цю заставку, яка зараз є майже на всіх каналах, єдина країна. Для багатьох із нас у нас це гасло справді важливо, насправді чимось наповнене. А для частини це просто порожні слова, за якими нічого не стоїть. Дуже важливо, щоб от, власне, ті люди, які не розуміють цього гасла, дуже важливо, щоб вони справді зрозуміли, в чому тут сенс. В чому сенс цього гасла, в чому сенс цього лозунгу. Це ж не просто якесь пропагандистське гасло. Причому, знову, коли я говорю, що от є нерозуміння, я маю на увазі не лише схід. Є така тенденція звинувачувати всіх проблемах сіди, говорити, а східняки там не хочуть, нічого не розуміють, нічого не сприймають. На Заході цього несприйняття теж дуже багато. Вони теж от, іноді не хочуть розуміти, іноді свідомо для себе блокують якусь інформацію. Тому в нас попереду дуже багато роботи. І мені здається, що роботи вистачить на всіх. Я подивився відео із параду 9 травня з Донецька і побачив, там вже справді було багато людей. Багато людей, це мирне населення, для яких це свято, вони вийшли, і вони от цим от людям, які зі зброєю їхали на танках, кричали «спасіба» і «молодці». Я, чесно кажучи, навіть от, якось так от уявляючи і напружуючи свою уяву, не зовсім розумію, як би от могли співіснувати от ми, ті, хто знаходиться з цього боку, з ним. От, не зовсім уявляю, чесно кажучи. Я не стверджую, що ми не можемо з ними жити разом, і що ми мусимо відгородитися. Звичайно, я таких дурниць не говорю, але я, чесно кажучи, не зовсім собі уявляю, які можуть бути механізми подальшої комунікації. От через що треба пройти, які мають бути компроміси, а компроміси, очевидно, ж мають бути взаємні, тому що не може, скажімо, лише Україна піти на компроміс. Очевидно, ці якісь ініціативи мають йти з обох боків. От через що треба переступити, на що треба погодитися, з чим треба змиритися, щоб далі існувати в межах одного якогось геополітичного утворення. Я, чесно кажучи, не знаю. Це дуже складне питання, тому що тут, розумієте, тут справа ж навіть не лише в бойових діях. Тому що навіть якщо припустити, що завтра бойові дії припиняться, а проблем, то менше не стане, вони ж ніде не зникнуть. Чому далі тебе стаються? Тобто, це така автономія? Я знаєте, я єдине, що от коли там говорять про Донбас, про окупований Донбас, про Донбас антиукраїнський, Донбас ДНРівський, ЛНРівський, я завжди намагаюся говорити і підкреслювати, що Донбас він дуже різний. І от зокрема, для мене це якісь очевидні речі, тому що то, скажімо, є Маріуполь, а від до Донецька звідси, наскільки я розумію, 120 кілометрів. От і це ж ніби от один регіон і. Багато в чому вони подібні, багато в чому вони, можливо, різні, і люди різні. Ну, от, знову ж таки, це часто якісь геополітичні ідеї і концепції у наших інтелектуалів чи політиків виникають від того, що вони до людей ставляться як до цифр, як до відсотків. Ага, от, значить, давайте, значить, що там на Донбасі є 12% нормальних, давайте ми їх звідти вивеземо, а залишимо, значить, 88%, хай вони там собі варяться. І коли людина так ставиться до інших людей, ну, очевидно, в неї можуть виникнути такі ідеї, що давайте ми там мур поставимо, давайте там колючий дріт поставимо, перегородимо, давайте їм відрубаємо світло і воду, хай вони там самі повмирають, вони тоді самі до нас на колінах приповзуть. Натомість, коли ти бачиш на відсотка живих людей, в яких кожна з них своя історія, кожна з них своя якась свій випадок, да, своє, ну, от, своя ситуація, і вона багато в чому може змінюватися. Тоді ти розумієш, що не може бути якогось простого, однозначного вирішення. От я пам'ятаю, з минулої поїздки сюди до вас, да, спілкувався з людьми, в яких залишилися родичі в Донецьку. І вони їм зараз туди відвозять якісь там пенсії, відвозять якісь там продукти, намагаються якось їх підтримувати. І фактично люди живуть в такій транзитній зоні. Вони самі не маріупольці, вони самі дончани. І у них там залишилися родини звідти не їдуть, а вони там не хочуть жити, вони хочуть жити тут. І фактично от люди з розірваною родиною, да, в ситуації такого транзиту, надлому. От що з ними робити? Їх куди зараз ходити? До 12%, до 78%. І таких же випадків їх дуже багато. І навіть ті люди, які виїхали з окупованих територій, які знаходяться сьогодні там в Харкові, в Києві, на Західній Україні. Ну от з ними, коли спілкуюся, в більшості випадків найбільше бажання цих людей повернутися додому. Тому що це їхній дім, їм страшенно бракує їхнього Донецька, їхнього Луганська. І, ну от як цього можна не розуміти? От як можна сказати, а давайте віддамо, і хай там, а з цими людьми що робити? От, що, куди їм? Повертатись додому, лишатися їм в діаспорі? Що? Я розумію, що країна єдина, що всі ми українці, всі ми громадяни України, але вже поняття твого дому все-таки. Якщо ти народився, виріс з Донецькою, тобі надзвичайно боляче буде звідти поїхати. От я би думав, власне, про
те, що люди різні і випадки дуже різні. І дуже важливо за всією цією геополітикою і за якимись національними ідеями, геополітичними інтересами не забувати про живих людей. Для мене це завжди було найважливіше.